Музей суднобудування та флоту розпочав культурно-просвітницький проект «Миколаїв – місто адміралів». Захід присвятили 25-й річниці незалежності України, а в рамках проекту – зустрічі з військовими моряками та суднобудівниками, а також майстер-класи для школярів. Співробітники музею оголосили конкурс на кращу модель корабля. До участі запрошені учні загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, гімназій та професійно-технічних училищ. Цю акцію ми придумали з цією метою для того, по-перше, щоб більше дітей залучити до нашого музею, щоб вони ознайомилися з історією суднобудування. І для того, щоб просто розвивати їх творчі здібності. Модель корабля може бути виготовлена з будь-якого матеріалу – паперу, дерева, металу тощо. Довжина не більше 50 сантиметрів. Оцінюватимуть роботи досвідчені судномоделісти. Коли вже зберемо всі модели, ми, звичайно, будемо їх поділяти на групи за віком, там, за напрямом. І сподіваюся, що визначимо найкраще. І це буде стимулом для того, щоб вони і далі розвивалися. Перші учасники конкурсу – учні молодших класів загальноосвітньої школи номер 1 імені Олега Ольжича. Разом з вчителем дітлахи з пенопласту та кольорового паперу виготовляли свої моделі кораблів. Ми будували кораблі, робили. Ми туди строїли паруса, якоря. Ми дізналися, як будувати їх, ми дізналися, що там роблять. Багато ми чого дізналися. Ми робили з кораблів веселку. А чому веселку? Тому що там були її кольори. Заявки на участь у конкурсі музей приймає до 15 травня. Визначати ж та нагороджувати переможців будуть у вересні. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.